Вітаю всіх на каналі Юний Ентузіаст. Це канал, де ми, поки вистачає ентузіазму, щось робимо. Тільки ентузіазм закінчується, робимо паузу. Але зазвичай він є. І ще головне, щоб плюс до ентузіазму був час. І сьогодні все співпало так, що є і час, і ентузіазм. І ми сьогодні будемо займатися такою роботою, яка в подальшому може принести десятки тисяч гривень. Якщо сьогодні цього не зробити, то це може не принести десятки тисяч гривень. Отже, вмощуйтесь позручніше і дивіться, як я зараз буду це робити. І, можливо, буду робити не так, як всі, неправильно або правильно. Ну, в общем, дивіться. Нагадую тим, хто недавно на нашому каналі, що ми купили дачу, таку хату в селі з городом. Заклали малинник 20 сотих приблизно і полуниця. Тут є старенька і там є 3 сотих. І сьогодні, якщо це не зробити ось таким апаратом, не просапати полуницю нову, яку ми посадили осінню, які сорти, як садили, де купляли саджанці, все є на каналі. А якщо цікаво, питайтеся, осінню теж будуть різні саджанці, малина, полуниця. Приєднуйтесь в наш телеграм-канал. Чому я кажу, що це може принести десятки тисяч гривень? Тому що на власному досвіді, перший рік, минулий рік, ось цей полуничник, одна сотка. Хто дивився відео, такий фінансовий звіт за 2023 рік, перший рік, коли ми тут топтали це подвір'я і цей город, от, то сотка полуниці принесла 18 тисяч гривень. Зараз ми посадили ще 3 сотки, і вона вже починає заростати. Треба її замульчувати, але перед тим треба знищити бур'яни. Я, не пробуючи нічого, не знаю, чи вийде, знайшов отакий гаджет, який має полегшити мені працю. Спочатку я думав оцим гаджетом робити. Ну, і найімовірніше, що я й буду ним робити, якщо цей з якихось причин не допоможе мені зробити те, що я задумав. Треба там прошарувати між рядочками, прополоти ручками. Для цього в мене є рукавички, щоб свої пальці не забруднювати. От, і що? І потім треба замульчувати. Подзвонимо за солому, розкажу, поскільки в нас солома коштує за тюк, які тюки, які інші ще є ціни соломи, бо я дзвонив, ну, вірніше, подав оголошення і до мене передзвонювали. От, і скільки коштує доставка, все розкажу, може ще навіть і в цьому відео солома приїде сюди і ми будемо мульчувати, а може і ні. Отже, давайте разом будемо дивитися, як працює цей апарат і чи працює він. Їдемо на поле. Працюючи там на городі, зараз буду розказувати, як ми продавали полуницю, яким способом, яким методом, як вийде продати, як не вийде. Зараз все розкажу. Так, ми прибули на наш полуничник. Треба забрати магістральну трубу. Тут буде, звичайно, крапельне зрошення. Все буду показувати, як буду прокладати. А ну давайте попробуємо, працює воно чи ні. Взагалі-то. Мотоблок. Знаєте, я думаю, що оцим буде скоріше, ніж сапкою. Та ти що? Ще беконика. О, звісно, скоріше. Сапкою тільки підправлю. Біля кущів. І все, і воно засохне. І я його замульчую. Тепер мені задача визначити, порахувати метраж, прикинути, скільки мені сюди треба тюків. Напишіть в коментарях, таких квадратних, звичайних тюків чи тюків соломи. Скільки там може бути кілограм? Одні продавці кажуть так, інші так.
Так, буду я працювати, і щоб одноманітне щось не показувати, то буду виключати. А коли будуть такі думки цікаві, що вам треба розказати, знаходити, то буду включати. Так, ну це за одну хвилину отак, а зараз спробую те саме зробити сапку, і звичайно воно буде якісніше, але наскільки це буде довше, ну зараз взагалі спробую. Да, отут в мене йдуть спарені такі рядочки, тобто ось тут між ними 15 см чи 20, і потім тут вже й не пам'ятаю скільки. Тобто, бачите, тут два йде, потім широко, потім знову вузько два. Так, найекономніша площа використовується, кажуть науковці. Я думаю, що сапкою це буде якісніше. А то я зроблю тим, а потім побачу, що треба було, та й щоб не переробляти, лучше один раз. Кажуть, скупий два рази платить, то так само можна своїм часом і силою два рази заплатити. Я лучше відразу. Хай на понеділок привозять солому. А, мав вам розказати за солому, так? Значить, по соломі. Дзвонять до мене, кажуть, що є солома. Там 60 гривень за тюк. В тюкові приблизно 12, 10, 12, 15 кілограм соломи. Якщо сіно, то воно важче, якщо солома, то вона легша. Чим відрізняється сіно від соломи? Це для міських людей, які цього можуть не знати. Та й сільські можуть не знати. Розповідаю, соломина, щоб щось, стебло називалося, стебло рослини, щоб називалося соломиною, воно обов'язково всередині має мати порожнину, пустоту. Тоді його можна назвати соломиною. Трави ж, на відміну від злакових, родина поаце, або там, то вони не мають порожнини всередині. Тому їхнє висушене стебло називається сіно. А висушене стебло хлібних злаків називається солома. Тепер ви будете знати. Отже, кажуть, 60 гривень тюк. Добре, запам'ятав, зрозумів. 60 гривень. Ну і плюс ще ж, звісно, доставочка буде коштувати, не знаю скільки. Бо це в селі, і мені в село привезти. Потім там з іншими ще говорив. Скільки коштує? 40 гривень тюк. Ну тільки вони мені сказали, що в тюкові там не 10-12, а 15 кілограм. 12-15. Ну це так, мабуть, чисто суб'єктивна думка як першого продавця, і чисто суб'єктивна думка так само і другого продавця. Насправді тюки однакові, мабуть. Тому що прес-підбирач, він же ж стандартний, я так думаю. І формує однакові тюки. Я, в принципі, точно не знаю, чи можна там, хто знає, механізатори, чи можна по об'єму, по вазі налаштувати прес-підбирачі для того, щоб виходила різна маса тюка. Ну, по об'єму воно і так, якщо об'єм однаковий, то сіно буде маса більша, солома, бо за рахунок порожнини всередині стеблини буде маса менша. От. І що? 40 гривень плюс доставка. Там порахували, каже, що там на газу стільки-стільки машина бере. Я чик-чик відразу в розмові в фоновому режимі, так би мовити, калькулятором прикинув, кажу, на газ 216 гривень. Кажу, що ну там піде вам, кажу, заплачу. Ні, каже, за 200 гривень я не поїду, 500. Дорога погана, тут час туди-сюди. От, ну добре, думаю. Так що зараз я посапаю, прикину, скільки то буде коштувати. І не знаю. І хай мені в понеділок привозять, я буду то все гарненько замульчовувати соломою. Обов'язково має бути замульчоване, того що як піде дощ, товарний вигляд
нема товарного вигляду. Мий собі сам і їж собі сам свою полуницю садову. Тому солома дуже важливий елемент. Ну, я так не знаю, але думаю, що стелиться вона раз на весь процес, на весь період вирощування. От, і зручно, що тюки квадратні, от, а не з прес-підбирача рулонного, не ті великі. Бо я собі маленький розніс, розклав, чик-чик-чик замульчував. Так, порахував я тільки що протяжність полуничника, рядків полуниці, 51 метр, ну 50 метрів хай. То, я думаю, і так я собі візуально, от як я собі уявляю, там соломою застелив отут. Скільки тут десь метрів, не знаю, навіть скільки, 10, оце що я просапав, і туди, хай сюди 4 тюки піде, і ще туди, ну думаю, що тюків 20 візьму, і мені їх вистачить, а якщо залишиться, то залишиться, бо тому що плани невідомі, можливо, будемо полуницю ще розсаджувати осінню, можливо, точно не знаю. Все, за солому подзвонив, в понеділок або вівторок маємо ще зізвонитися. І ну, ми конкретно ще не домовились, просто в понеділок зізвонюємося, підтверджуємо угоду. І в понеділок або вівторок відбувається доставка. Тому, якщо ви знаєте більш цікавіші пропозиції стосовно соломи, пишіть. Добре, що немає тут коренепоросткових, лише однорічні дводольні бур'яни. І таким типовим представником їхнім є лобода. Лобода. І вона дуже легенько видаляється. І тим більше зараз ґрунт вологий. Йшли дощі, весняні дощики. От. І якщо мені доставочку зроблять в понеділок або вівторок, якраз воно все підсохне. От. А де буде стирчати антени, можна буде ще перед тим зробити провірочку, щоб чистеньке поле замульчувати. Потім прокладемо сюди крапельну стрічку. От, і вже будемо підживляти. Гідропоніка буде у нас тут. Хочете цього року підживлення вивести на новий рівень, підживлення, полив, вірніше, на новий рівень, автоматизувати. Ну, все поступово, тому що ідей багато, навіть просто ідеї проходять повз той механізм, який відповідає за їхнє втілення в життя, тому що розумію, що за всі ідеї не варто братися, тому що просто будеш постійно щось робити і не знати для чого. Треба відбирати тільки ті, які якимось чином позитивно вплинуть на якість життя. Проводячи такий міжрядний обробіток ґрунту, як ми бачимо, ми руйнуємо ось ці, так би мовити, зараз покажу, щілини. Бачите, в ґрунті такі. Що це дає? Як це називається з точки зору такої агротехніки мовою книжковою? Це називається закриття вологи. Як закривається волога? Я колись не міг зрозуміти. Як вона закривається? Що це за закриття вологи? Мені здавалося навпаки. Чим більше розпушуєш ґрунт, тим краще випаровується з нього волога. Ні. Волога, вона хоче випаровуватися. Їй потрібні ось такі ходи. Вони є, ну це такі великі потріскало, але зазвичай вони є маленькі такі капілярні ходи в ґрунті. От, і волога просто тянеться по них доверху, а коли ми їх руйнуємо боронами або іншим способом, ці ходи руйнуються, волога не має кудою випаровуватись. Потім вона робить нові. Весною дуже важливо закриття вологи легкими боронами. Це проводять на різних, ну, на різних полях, на різних ґрунтах. Дивіться, який результат. Один рядочок ще не пройшов. Оце до кінця треба.
Тут такий відступ є 2 метри, тому що тут пізня, тут вона посаджена отаким чином. Там надрання, потім рання, середня і пізня. Ну, середня з ранньою тут паралельно можуть бути також, тому що так не вистачало, щоб все ретельненько. А тут отакий ще є проміжуточок, і тут ще от досаджено пізньою, тим пізнім сортом. Не пам'ятаю, як називається, але все є записано. Хочу сказати, що якщо вчасно не провести боротьбу з бур'янами, то минулого року я вже побачив, що вони роблять свою справу буквально за тиждень. Якщо ти за тиждень не встиг, все, до кінця сезону ти не наздоженеш. Ті культури там, де ти не встиг, піврядка малини в мене там, вони так якби заглохли, взяли і все. Але людина робить свій вибір, ну якби я не шкодую, що я там щось не встиг, тому що от які в мене були варіанти. Ну от стараюся, знаю, розумію, що все не встигну, і стараюся робити те, що встигну, так в порядку пріоритетності. Розставляєш правильно пріоритети, робиш те, що найважливіше, потім те, що після нього найважливіше, і так по порядку. Я міг пожертвувати чимось тим, що для мене найважливіше, і прополоти ту малину, допильнувати її, щоб там не заглохло мені піврядка, чи більше там, чи скільки. Тоді би я думав, я не роблю того, що для мене важливе. Але зато приходиш, малина вся шикарна, доглянута. А потім все одно згадуєш, за рахунок чого вона доглянута. І знову тебе щось так, якби нема такого внутрішнього задоволення. От, тому я так не поступив. Другий спосіб. Можна було заплатити комусь гроші, щоб люди зробили. Теж я так не зробив. Чому? Тому що ціни не було на малину, збут не налагоджений. От. То все такий був класний контент, воно все таке емоційне, постійно якийсь рух, постійно зміни, але так, щоб в плані заробітку воно все не налагоджене, тому що нестабільність зараз скрізь. Тому ото, що в мене там я не допильнував, не заглохло, я зробив правильно, я не шкодую, бо я не пожертвував, ну, своїми пріоритетами, дотримуюся стабільності своїх внутрішніх таких цілей. І якби рентабельно було, мабуть, не платити нікому, а лучше, щоб був менший урожай минулого року. Цього ж року там зараз наросло кропивки, я собі подосаджую, той рядок вирівняється і все буде good. Але до чого я веду? Я веду до того, що зараз, якщо тут не зробити полуницю, не довести до пуття, і малину не довести до пуття зараз весною знов, на протязі цього тижня, то потім цілий сезон знов нічого не наздоженеш. Тому зараз от малина, там 2-3 дня, навіть цілий тиждень, це великий пріоритет, тому що все те, і полуниця так само, тому що все те, що робилося осінню, садилось, все те, що робилося 2 роки назад, садилась та малина, все може якби перекреслитися одним тижнем. Зараз цей тиждень дуже важливий, і пріоритет оці рослини, щоб я потім мав що їсти, що продавати. Тому буду старатися вперед. Так, це один мотоблок, і там ще другий, будемо заводити його скоро на каналі, все буде. Такий можна зробити висновок, що не все так однозначно, хтось дивиться, там щось там раз зробив якісь висновки про тебе. Насправді воно не все так однозначно, як комусь може здаватися. Багато є стереотипів. А стереотипи, вони мають властивість ламатися, але не завжди треба старатися їх ламати, тому що для когось це от так воно. Стереотип – це така загально визнана думка. Для когось це от так має бути і все. Все, по-інакшому не треба робити. Тільки так. Якщо ти так не робиш, то ти що, ти якось щось все неправильно робиш. Для тебе це добро. А для мене робити так, як ти – це зло. Тому що в мене інші пріоритети. І мої пріоритети можуть ламати твої стереотипи. Ого, ото мене понесло. Замітьте, це сказав не Конфуцій, як казав один мій друг. Так пальця підносить, каже. Замітьте, це сказав не Конфуцій. Підмаренник чіпкий. Чіпляється до рукавиць. Цвіте якраз.
Або липчиця. А як вас на цей бур'ян кажуть, там де ви живете? А це грицики звичайні, здається. Капсула Бурса Пасторіс. А у вас як це називається? Ну що, глядачі, попробувавши сапкою працювати, один рядок пройшовся, чи, вірніше, два рядка, ну один спарений, я зрозумів, що не так вже воно і неякісно робить. Я думаю, що треба чуть-чуть пожертвувати маленькою якістю на користь своїх рук. Нормально воно робить, ґрунт вологий. Треба помаленько, та й... а потім ще перед тим, як замульчувати, тоді вже мутикою пройдуся, провіру, де що повистрелює, повискакує. Прекрасний гаджет, але треба якось механізуватися, треба користуватися чимось більш сучасним, з двигуном внутрішнього згоряння або з електричним. Треба щось підбирати. Якісь отакі, щоб не мотоблок, а отак бжукавку якусь до коси може чіпити. Взагалі, кажуть, редуктора портить тим, що до коси, що коса довго не прослужить. А ви що напишете? Та ну давайте дебати в коментарях на цю тему. Я всі коментарі читаю. Реально треба щось таке дрібненьке, якусь неважку техніку. Не таку, як мотоблок, а дрібніше. Так, справа пішла, дивіться, як відрізняється. Апарат молодець. Так що грибінка через 3-4 тижні зустрічайте на теренах міста. Смачна, ароматна, нехімічна. Полуниця вирощена власним трудом. Все одно прийдеться мутикою, тому що отут, де спарений рядок, воно трошки зашироке і підриває. А отут можу, і отут, оті широкі міжряддя, можу ним. Вже легше. Працюємо далі. Хочу показати, як так замітно отут цвіте, бачите, біліє, не знаю. От. Цвіте, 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 цвіте. Видно, що така тут сорт суперранній, квіки, здається. Тут йде вже так, через одну цвіте, середня. От. Рання, середня, суперрання, рання, середня і пізня там. Там взагалі ще не цвіте. Да, так нелегко працювати на полі. Нелегко. Добре, сьогодні погода така, не холодно і не душно. Ще залишилось мені його з одного боку пройти. І потім сапкою ті вузенькі міжряддя. Було зробити їх на 5 см ширше, і можна було по тим обробляти. Ну нічого, коли вони замульчуються, то бур'яни не будуть так рости. Потім будемо бачити, як воно буде. Хто не знає, в нас є телеграм-канал, який називається так само «Юний ентузіаст». В телеграмі можете його знайти. А якщо не можете знайти, то буде посилання на нього. Під'єднуйтесь до телеграм-каналу, там різні з'являються комерційні пропозиції по саджанцях. Та і так різне таке, а те, що нема в ютубі, з'являється там. Так що, хто не під'єднався, під'єднайтеся на всякий случай до телеграм-каналу нашого. Не витримує навантаження, яке я йому даю. Ото працьоветий. Аж залізо. Ну не залізо, а ручки ламаються. Все, хай залізо відпочине, і я трошки відпочину. Хочу пити. От. І хочу вам розказати, чому солома краща, мульча, або щось таке наподобі соломи, ніж плівка. Тому що коли будуть йти дощі, через плівку вони не проникають в ґрунт. А коли будуть йти дощі, через солому вони проникають в ґрунт. І, звичайно, можна крапельну стрічку під плівку покласти, але ж
стрічку під плівкою, можуть і миш поїсти. Стрічку під плівкою треба воду качати, а погрожують, що по 6 гривень буде електроенергія за кіловат. Тому солома краще. Дощ йде, полив можна не включати. Хоча без поливу все одно не обійтися. Їжджу я зараз на дачу такою машиною, вже всі ви її бачили прекрасно. А хто не бачив, то розказую, що вона продається. Не дивіться, що грязна, тому що кожен день їздить, возить мене недалеко і по хорошій дорозі. І їжджу я нею скільки десь може. Скільки, який сьогодні день? Сьогодні, та тиждень десь я нею їжджу приблизно, плюс-мінус. Так що Kia Ceed 2007 рік, продається 1.6 дизель, круїз, кондиціонер, всі склопідйомники складаються, дзеркала, люк відкривається, закривається, датчики, резина. О, все, дивіться, не на ковпаках, а на дисках. Так що готова до, є сертифікат. Сертифікація коштує $100, а то вже сертифікат готовий, так що готова до постановки на вас. З Німеччини машина. Де вона знаходиться? Знаходиться вона в Полтавській області. Ще там питають, скільки треба буде грошей, щоб її поставити на облік. Не плутайте з розмитненням. Не плутайте з сертифікацією. Постановка на облік коштує приблизно 3000 гривень українських. Все. Все. І машина записана на вас. Це зі всіма витікаючими. То все робиться легенько. Так що чекає вона вас. Телефонуйте. Економненька, гарненька машина. Рейлінги є, можна ще дати поперечки, возити якусь драбину, ящики, великий багажник, полка, все є. Так, ще розкажу, чому я її продаю і буду розказувати, нап'юся і буду розказувати, як ми продавали полуницю, так як обіцяв на початку цього ролика. Втомився вже, аж заговорююся. Якими способами, як легко, як важко. Значить, чому я її продаю? Продаю я її тому, що я її купив. Купив її, пригнав сюди, в центральну Україну. От. Перевіряв її, вибирав з спеціально навченою людиною. До речі, контакти спеціально навченої людини будуть в описі. Антон, він професійний автопідборщик і все, що пов'язано з автомобілями. В рамках чинного законодавства він вам допоможе за невелику демократичну, конкурентно спроможну платню. В українській або в неукраїнській валюті. Посилання буде в описі на контакти Антона. І, до речі, якщо ви скажете, що ви з мого каналу, то вам буде цілих $50 знижка. Просто кажіть, що ви від мене, з мого каналу. От. Продаю, кажу, тому що ото всі процедури пройдені, поїхано туди-назад, хто боїться десь їздити з дому, виходити, чи ще щось. Провірена машина комп'ютером на СТО, підборщиком. Ну, вибиралася, ну, я не є якийсь там професійний перекуп, тобто, що я зараз от її продам бистренько. Вибиралася вона з таких мотивів, якщо хтось купить, і я, відповідно, за ті всі свої роботи, які я провів по доставці її сюди, там, зароблю, ну, якусь мінімальну суму в зелених американських грошах, ну, по мінімуму, от, то добре. А якщо ні, то буде мені. Тому машинка вибиралась так, як для себе, розумієте, то можете приїжджати дивитися. От. Бо, кажеш, продаєш, бо поняв, що вона якась погана. Ні, нічого, я не зрозумів, що вона якась погана. Да, був у мене один нюанс такий смішний. Коротше, зараз, як вам показати, ну так розкажу. Вон там є таке екранчик, і він не тух. Він не тух, того, що я отак зажигання виключаю, і все, далі ключ не йде. От, а треба було ще чик
углубити і тоді виключати, і тоді він тухне. І так він мені не затух, посадив акумулятор, я зарядив, поїхав до електрика, електрик провірив, все, нігде ніякої утечки нема. Тут сів, покляцав, виключається. Кажу, а як ти робиш? Він каже, ну як, отак як і треба. Чік показав мені, як виключати, і все норм. От один раз розрядився акумулятор, я зарядив за пару годин, і все чотенько. Просто не знав, що так треба. І вам кажу, в кого Kia Ceed, от хто купить, щоб ви знали. Так що отакі пироги. Продається не тому, що погано, а тому, що класно. Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава Допіо. Тільки Допіо. Посилання в описі. Да, ото ще їхав сюди, зустрів своїх друзів, поговорили. Кажуть, ти солодке любиш? Кажу, люблю. Чик, вафельку мені дали. Я поїхав сюди, так що напився, зараз ще вафлю з'їм, це буде такий мій обід, і вперед знов до роботи. Розкажу вам зараз за полуницю, за продажі. Найперше, варто зазначити, що полуницю нам особисто минулого сезону було легше продавати, ніж малину. Чому? Тому що вона була велика, гарна. Привозиш її на ринок, питають, звідки привезена. Думали, що завозна. Кажу, з сусіднього села. Ну, видно, така ухмилка з недовірою на обличчі в людей була, в деяких, не у всіх. От. І чому вона була така хороша? Тому що вона зрошувалася, постійно поливалася. От. Постійно поливалася. Якщо не поливати, вона буде дрібненька, вона буде така собі для себе. Для продажу не буде. Обов'язково треба поливати. Щоб поливати, з водонапірної башти, з центрального водопостачання в селі, ви будете поливати. Багато хто поливає по ночах, по днях. Ведуться різні баталії, війни. От, і таке інше. Я теж через того прийшов, я не знав, думав, платиш, поливаєш. Сказали, що ні. Так не проходить. Зробили скважину, поливаємо. Все росте, все класно, дякувати Богові. От, тому, щоб легко продавати полуницю, треба їй регулярний полив. Ще чому ми продавали? Ну, привозиш на базар, то так. Треба знати, де, коли, як продавати, в які години. Плюс ми продавали на замовлення, привозили людям додому. Туди 2 кілограми, туди 10, туди 5, туди 8, туди 4. От. І так, у нас вже були постійні клієнти, вони мали наш номер. І ми от тут позбирали, їдемо в місто, там де ми живемо, до себе додому, і по дорозі всім розвозимо. Ми би так, і так їхали б додому, так що такий варіант нам дуже подобався. А то, що не розвозилося, то продавалося людям, які йдуть після роботи додому. Все, ну і на ринку продавалось. На ринку там треба і за місце заплатити, і на аналізи дати, і все таке. І весь цей період займає один місяць. Полуниці в нас тоді зайняв. Отак було, отакі методи. А так якби суто на ринку стояти, продавати, нічого там не використовувати, соціальні мережі, то все воно було б тускло, звісно. І не поливати. І зараз ми отут ще досадили тих 3 сотки, і я працюю, щоб знову можна було заробити для своєї сім'ї на батони, на сметану, щоб було з чим їсти ту полуницю, мішати в мисці. І цукор. Ну що ж, let's go! Ех, забув підгострити. Треба йти підгострити апарата цього. Так що, народ, якщо вам цікаво або щось корисно, то підписуйтеся на канал, тому що багато глядачів дивиться наш канал не підписаними, але дивитеся. А ви підпишіться, щоб... тому що
Наша мета 50 тисяч підписників цього року, до нового року набрати. А зараз є, не помню скільки, десь приблизно 30 чи трохи більше. Будь ласка, підпишіться, щоб не бути безбілетними зайцями, допомогти нам досягнути своєї цілі 50 тисяч підписників. Та й взагалі, це канал такий, ну багатьом він заходить, тому що це не канал ВДНХ, тобто виставка там достопримічательностей народного хазяйства, от абревіатура, а просто як з мінімальними ресурсами щось старатися робити, навіть якщо маються на увазі мінімальні ресурси отут, в тій сфері. Так що може і вам щось буде корисним, якщо у вас теж мінімальні ресурси матеріальні, і от саме в сфері сільського господарства. Ви побачите, воно все робиться, навіть якщо все робити не так, як книжка пише. Тому що в книжках буває застаріла інформація. А якщо ви знаєте, чого ви хочете, ви бачите, які у вас є зараз сучасні методи для досягнення цієї цілі, якісь інші ресурси, і ви не боїтеся, ви ентузіаст, ви пробуєте, і у вас виходить. Так що підписуйтеся, хто однодумець зі мною, будемо на зв'язку. Ну що, народ, останні штрихи, ще отут з краю, ще там десь отам в кінці, ще там чуть-чуть, пару метрів. І все, чистота, чистота. Все, народ, сонце низенько, вечір близенько. Я сідаю в машину і їду додому. А ви, якщо хочете знати, скільки принесла полуниця, яку ми сьогодні обробляли разом з вами, скільки буде приносити малина, і взагалі такий... Різні такі фішки і лайфхаки, як продавати малину, як змінюється ринок, полуниця. Все це минулого року ми показували. І якщо все буде гаразд, будемо цього року так само все показувати. Тому залишайтеся з нами на зв'язочку. Для цього треба підписатися на канал. А якщо вам сподобалася Kia Ceed і ви переживаєте, що вона в Полтавській області, а не десь там біля вас, то не переживайте. Зараз є така фішка. Підборщики. Ви наймаєте любого підборщика. От. Ну, хоча ми вибирали її як для себе. Ви, людина приїжджає, яка не знає нас, не знає вас, вона перевіряє. От. Або та, що знає вас і каже вам, брати, не брати. Ну як, все вам розказує, ви вирішуєте, брати чи не брати. І я вам можу перегнати, якщо це десь Волинська область або Львівська. Якщо десь там в інші місця, Антон, ну, номер його буде в описі, він теж займається перегоном автівок по Україні, куди хочете, він вам прижене її під самий поріг. Так що все, на зв'язку.